Екс-нардеп Ірина Бережна загинула в автокатастрофі, ЗМІ. Колишній народний депутат від партії регіонів 36-річна Ірина Бережна загинула в автокатастрофі. Про це повідомляє ЛБУ. Аварія сталася вранці в суботу на узбережжі Адріатичного моря між Італією і Хорватією, зазначається в публікації. Як пише ЛБ, водій, який віз Бережну з 8-річною дочкою, найімовірніше, не впорався з керуванням, і машина вилетіла з серпантину. Екс-депутат і водій загинули на місці. Дочка Бережної отримала незначні травми. Загибель Бережної підтвердила інша колишня депутатка від партії регіонів Олена Бондаренко. Так, це правда. Ірочка на небесах, написала вона у Фейсбук. Ірина Бережна, депутат двох скликань Верховної Ради. 6-2007-2012 і 7-2012-2014, була членом фракції партії регіонів, входила до Комітету Ради з питань правосуддя. За матеріалами сайту news.gr.com.